У Житомирі підходить до завершення опалювальний сезон. Про те, як саме він пройшов, журналістам «Житомир.Інфо» розповів директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин. Аварії, як зазначають, бувають завжди. І цей рік не виняток. Проте критичних ситуацій не виникало. Витрати газу за поточний сезон ще невідомі. Підбивати підсумки планують з 1 квітня. Все пройшло по плану, ми підготувалися досить надійно. І тому і сезон пройшов достатньо стало і впевнено. Невеличкі аварії завжди бувають. Не було критичних аварій, які призвели до порушення теплопостачання в цілому чи замерзання будинків. Витрати газів ми ще не зводили, бо вони дуже сильно залежать від температури навколишнього середовища. Тому треба усередньоний якийсь показник взяти і до цього показника прив'язуватися. Я думаю, кількість газу будемо знати вже на наступному тижні. Приблизно вийшло заощадити 150 мільйонів завдяки трьом альтернативним джерелам. Заощаджували. Плюс, якщо можна було користуватися виключно альтернативними джерелами тепла, то ми використовували альтернативу щепу. Тому ми майже всі важелі використовували для того, щоб мінімально використати газ. В балансі підприємства ми заощадили, в тому році ми заощадили 114 мільйонів тільки за рахунок того, що працювала ТЕЦ. Плюс ми заміщаємо від котельні Жуйко газ бюджетний для наших користувачів, в першу чергу лікарень. І я думаю, це десь 150 мільйонів тотальної економії на трьох джерелах альтернативної енергії. Комунальники кажуть, що для стабільного теплопостачання використовували генератори. Генератори ми обов'язково вмикаємо, в залежності від того, чи інша дільниця, де пропадає електрична енергія. У нас не завжди є електроенергія, є перекоси на джерелах електропостачання, відключення маленьких, далеких котельень, які знаходяться на окраїнах місця. Це ми робили обов'язково. Включали генератори, так, і наші мешканці цього просто не відчували достатньо, тобто теплової енергії чи інше. За словами директора комунального підприємства, житомиряни заборгували 284 мільйони гривень. За газ вам заборгованість по-любому є. Чому? Тому що у нас тариф недостатній. Він, чесно, відповідає на 26% 100%. Тобто він у нас 1811 гривень, а повинен бути 2300 гривень. Звичайно, у нас є обов'язкове розщеплення за розрахунок за газ. Це 65%, які з наших рахунків виходять на «Нафтогаз трейдинг». На даний час заборгованість наша перед «Нафтогаз трейдингом» 369 мільйонів. Держава нам без рахування першого кварталу повинна винна 309 мільйонів тільки за різницю тарифу. Плюс нам винна населення 284 мільйони. Тобто у нас абсолютно позитивний баланс, але, на жаль, ми не можемо використати, поки всі сторони цих договорів не виконують свої зобов'язання. Підсумовуючи, директор комунального підприємства каже, що сезон пройшов успішно. У нас кожен сезон на радість нам проходиться краще.